дедалі більше мені подобаються наші ранкові ефіри. От, наприклад, вчора ми мали змогу поспілкуватися трохи німецькою, ну а сьогодні спробуємо англійською. Так, і сьогодні ми знову говоримо про табори при школах. І у нас в гостях Роберт Мінтон, волонтер із Корпусу миру, це американець, і Мирослава Заводняк, вчитель англійської мови в нашій 16-й Мукачівській школі. Доброго ранку! Good morning. Олександра не дасть слова нікому. Вона змушена просто показати свої знання англійської мови. Молодець. Але все ж таки, давайте повернемося до гостей. Як ви сюди потрапили, Роберт? Все добре зараз. Я дуже радий, що я тут з вами. Дякую. Як ви потрапили в Україну? От, і чим ви тут займаєтесь? Що? How did you get to Ukraine? What is your work here? Oh, я волонтер Корпусу миру, і зараз я учитель англійської мови, і кожен день я маю уроки, Корпус мир, організація урядова, і зараз я тут, я учитель. Так. Ви добре спілкуєтеся українською мовою? О, дякую. Розкажіть, як довго вчили її? Я вивчав українською мовою один рік. Це дуже важка, але гарна мова, і мені було треба багато часу вивчати. Так. Mm-hmm. Yeah. Розкажіть, Мирослава, можливо, трошки про те, в якому форматі приїхав Роберт до нас, і як він викладає, в якій школі і так далі. Ми працюємо в 16-й школі спеціалізованій, з поглибленим вивченням окремих курсів та предметів. Роберт є вчителем-партнером, в нього є 18 сталих годин, і він вчителює разом з українським вчителем-партнером. Метою є покращення комунікативних навиків наших учнів і допомога всім потребуючим у вдосконаленні англійської мови. Угу. Тобто це ще є якісь десь додатково можна поспілкуватися? Є, так. Роберта є клуби, де він проводить безкоштовно, бо мета проекту волонтерського – це надання безкоштовної допомоги вивченню англійської мови. Угу. Роберт, розкажіть, чи важко працювати з дітьми? Моє діти в школі, вони дуже розумні. Ми можемо говорити про життя, про філософію, і діти. Це дуже добре, тому що діти в школі, вони хочуть вивчати, вони хочуть знати англійської мови. Вони, я думаю, вони знають, що англійської мови дуже важливі. І я думаю, мені подобається моя робота, тому що мої діти подобається школа, так? Скажіть, будь ласка, чи є якась різниця між нашими дітьми і американськими, якщо у вас був досвід от навчання і там, і там? О, так. Чесно, я не був учитель в Америці. Звичайно, я був студент, so я не знаю багато про це, але they're not very different. Не суттєва різниця. Діти, так? Діти такі діти. Yeah. Розкажіть, Мирослава, як справді наші мукачівські діти, наші краяни, закарпатці реагують на от такі уроки вивчення англійської мови? Я думаю, що це дуже нетипово. У свій час мені, наприклад, на жаль, не було такої можливості спілкуватися з носієм мови під час уроків. Ну, перш за все, це був адаптаційний період, досить тривалий, було важко і Роберту, і нам, вчителям, але діти його прийняли на ура. Тобто це жива практика мови, і вони спілкуються по коридору, коли перерва, біжать містер Роберт, по вулиці, коли йдемо, то перше, що «Hello, містер Роберт». Тобто перше, що вони навчилися навіть чи це в школі, чи за межами, вітаються постійно на англійській мові. Тобто це спонукає їх десь більше от вчити якихось таких буденних англійських слів для того, щоб зав'язати conversation. Добре. Ще дуже мене цікавить, от скільки часу ви вже пробули в Україні і взагалі як вам життя саме на Закарпатті? Тому що я знаю, що перед тим ви не лише у Закарпатті були. Так. Жив в Мукачеві 8 місяців. Спочатку я жив з сімою. Привіт, Інна. Володя і Женя, дуже дякую. Вони були дуже добрі. Я не знаю, як готувати. Коли я був там, я не знав мовою. So, я жив з сімою 3 місяці, і зараз я в квартирі. Я живу в квартирі, і
Моє життя краще і легше зараз. Але мені подобається Мукачево, Сентер, кава. Закарпаття, як вам наші люди, діалект, як з цим справляєтеся? О, закарпатська, закарпатські люди, they're very like expressive and like friendly. Дуже дружелюбні та емоційні. Якщо мені треба, I need help. Потребує допомоги? Да, вони б будуть допомагати мені, якщо я не знаю, як, if I'm lost or something. Якщо я загубився, то вони однозначно нададуть йому допомогу. Yeah, я думаю, я можу говорити з всіми людьми, так? Клас. Які ваші плани? Що далі? Чесно, не знаю. Зараз я живу в Україні. Я учитель, я маю один рік чи два роки тут. І потім, чесно, не знаю. Я хочу допомагати людям, так? Але якщо я учитель, якщо я буду працювати з політикою, не знаю точно. Так. Але все ж таки, от раз ви тут, це вже добре. От чи зорієнтована ваша діяльність лише на Україну, чи можливо десь на інші якісь частини світу, інші якісь країни, не обов'язково Європа? Yeah, мені подобається подорожувати, мені подобається like, different cultures. Різні культури. Так, і можливо, але зараз я не думаю багато про... Наперед, так? Наперед, so, зараз я тут, я в Україні, і це моє життя зараз. Так? О, це дуже так, добре. Це і я ще хотіла запитати, от Мирослава, скажіть, будь ласка, от чому саме 16-та школа? От яким чином вдалося Роберта до себе якось залучити? І от чи залежить це, наприклад, від якихось напрямків, що там, наприклад, або поглиблене вивчення англійської мови, чи просто от знайшли людину, вона погодилася, яким чином це все відбувається? Це був досить тривалий процес. Років, напевно, два назад ми зустрілися з волонтером Кендрою. Вона приходила до нас до школи і розповідала про свій досвід волонтерства в Мукачеві. І після того була проведена бесіда з нашим директором, регіональний менеджер приїжджав, і наше керівництво вирішило, що для покращення все-таки рівня знань наших дітей запросити волонтера. Це був досить тривалий час від подання до заявки і до зустрічі вже з самим волонтером в місті Києві. Тобто це нелегко, але результат себе виправдовує. Виправдовує однозначно. Тобто можете говорити про те, що все ж таки спілкування якраз з носієм мови є найкращим у вивченні якраз іноземної мови. Це допомагає однозначно. Результат ми бачимо і надіємося, що і Роберт надалі нам буде допомагати у цій нелегкій справі. Я думаю, що все буде good. Дякуємо вам за таку розмову. Дякуємо, Роберт, що ви завітали до нас. Дякую, дякую. Нам було дуже справді приємно і, чесно кажучи, знаєте, хоч Яна любить понтики свої кидати, але тим не менше нам і справді було дуже приємно. Ми, я думаю, не востаннє з вами тут бачимося, будемо вас в гості щоразу кликати. Ну і, звісно ж, будемо, дорогі наші друзі, вас також цікавити от такими гостями і такими темами. Так, ще раз нагадаємо, до нас завітав сьогодні Роберт Мінтон, волонтер Корпусу Миру, там Мирослава Заведняк, вчитель англійської мови у 16-й школі. Дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли. Have a nice day! Have a nice day! Nice to meet you! Yes, nice to meet you!